Україна покращує сумісність війська з підрозділами НАТО. На Херсонщині тривають навчання «Об'єднані зусилля 2021». Збройні сили, крім звичних маневрів, проводять командно-штабні навчання. Офіцери Збройних сил набувають досвіду керування підрозділами Альянсу та організації роботи штабу у британських колег. У маневрах, окрім українських армійців, бере участь тренувальна група командування сил НАТО. За словами командувача Об'єднаних сил України Сергія Наєва, співпраця з іноземними партнерами наближає Збройні сили України до стандартів Альянсу. Навчання процедурам оперативного планування в нашому командуванні. І вже на практиці сьогодні ми запроваджуємо ці процедури, а офіцери Збройних сил Великої Британії надають дорадчу допомогу у правильному їх виконанні. Нас запросили як інструкторів. Ми маємо оцінити, як дані вимоги запроваджуються в об'єднаних силах. І це велика честь для нас подивитися, яких результатів ви досягли.